Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Тема нашого ефіру наступна. Психологічна, юридична та гуманітарна допомога, як громадська організація «Мартін Клуб» та благодійний фонд «Добра фабрика» допомагає постраждалим від ракетного удару на Перемозі. Тож сьогодні в наших гостях Вікторія Федотова, керівниця громадської організації «Мартін Клуб». Також сьогодні в наших гостях, власне, Ян Бордін, виконавчий директор благодійного фонду «Добра фабрика». Вітаю вас. Доброго дня. Вітаю. Ну, пані Вікторія, почнемо з вас. Чи можемо ми відтворити хронологію подій 14 січня? Як дізналися про трагедію? Як згуртувалися? Які рішення були прийняті? Ну, я думаю, що хронологія подій у кожного в нашому місті є своя. Наша хронологія була така, що ми були зовсім поряд з місцем подій. Ми в той час планували, розробляли свою стратегію, це була наша рада. І ми тільки-тільки розійшлися і поїхали вже додому. І, ну, от, власне, я їхала і стояла на перехресті і побачила, почула і побачила, як в дзеркалі заднього виду здіймається такий дим. І, ну, було зрозуміло, що щось відбулося і щось страшне відбулося. Потім ми, звичайно, подивилися всі в телефони, і я бачу в нашому робочому чаті, що вже люди їдуть до місця подій, люди, які в нас працюють. В нас, до речі, працюють волонтери, які можуть надавати допомогу людям, і тому, ну, тому хто міг і хто бачив, що може допомогти, він вже поїхав туди. Наступного дня, я, до речі, я не поїхала, я розуміла, що буде дуже велика кількість машин, а також розуміла і бачила вже, що їде поліція, їде МЧС, їдуть всі державні установи, які тільки можуть допомагати там на прильоті, на цьому. Всі вже їхали, і було зрозуміло, що наше місце буде завтра, післязавтра і, може, через тижні після того, як відбудуться події, бо людей врятують, а потім люди зрозуміють через деякий час, що їм потрібна і інша допомога також. Ми розуміли, що не буде скла у вікнах. Ми розуміли, що люди будуть дуже налякані. Розуміли, що їм потрібна буде юридична допомога. І багато-багато ще якої допомоги. Тому, що ми зробили, наступного дня ми зібралися зранку, і наші мобільні бригади були відправлені на місце подій. Також в них було завдання не тільки опитувати людей і робити оцінку потреб цих людей, було завдання подивитися навколо, чи вблизі 118-го будинку, чи є такі будинки, які зруйновані, чи є такі будинки, в яких немає скла. І завдання було таке, ну, дуже просте, пройтись в кожну, зайти в кожну квартиру і спитати у людей, чи потрібна їм якась допомога, або якщо квартира замкнена, зрозуміти, чи є там люди, бо також ми розуміли, що можуть там бути люди, у яких інвалідність, які мешкають одні і, може, дуже налякані, скло випало із вікон і мінусова температура. Тобто ми розуміли, що такі люди можуть бути, їм потрібно надати швидку допомогу одразу. Тому наші мобільні бригади поїхали з водою, вони поїхали з ковдрами, із спальними мішками, із такими ковдрами, ну, такі є ковдри, які термозберігаючі. Ну, тобто ми, по-перше, їхали боротися з холодом, з тим, що люди замерзли. Наступного дня ми робили оцінку потреб, і за цією оцінкою потреб люди, дійсно, вони просили воду, вони просили ковдри і просили якісь речі, які їм здавалося, що на даний момент їм дуже потрібні. Ну, от, наприклад, була така ситуація, коли одна пожила пара, літня пара вже, вони попросили два блюдця і дві чашки. Тобто, ну, це були такі, ну, такі запити, які люди роблять, ну, просто в стані, коли в них втрачено все, а вони просять чашку. Тобто це було так, ну, дуже торкнулося серця. Ми, звісно, купили цю чашку, хоча це не було екстрене реагування. Наскільки я знаю, те, що я бачила, що починаючи від 14 січня і 15-го, всі волонтери Дніпра не ділилися на організації. Тобто всі були в такій в єдинстві, в єднанні, в колаборації. І, власне, сьогодні також у нас присутній фонд «Добра фабрика». Можете, будь ласка, трошки про нього розповісти, про тим, як так? Фонд «Добра фабрика» молодий фонд не для світу, а для України. «Добра фабрика Україна» тільки-тільки зареєструвалася, але ми вже співпрацювали протягом
ну, всієї війни. Ми співпрацювали з Доброю фабрикою Польща, і вони допомагали нам возити гуманітарну допомогу в Донецьку область, допомагати нашим переселенцям. І так, зараз ми поділяємо одну будівлю, ми поділяємо одні цінності, і Добра фабрика наразі насичує Мартін Клуб матеріальними цінностями якимось, гуманітарною допомогою. Тобто, якщо це у людей є потреба в ковдрах, то Добра фабрика дає ковдри і спальні мішки. Ну, отак ми співпрацюємо зараз. Тож, власне, давайте дамо слово пану Яну. Так, дякую велике. Хочу підкреслити щодо питання, яке на якому зосереджилась Вікторія. Я теж перебував на місці події ввечері цього дня. Я побачив дуже якісну і консолідовану роботу як державних служб швидкого реагування, так і НГО і регіонального, національного уровня, міжнародного. Всі дуже консолідовано і швидко співпрацювали. Так, було звернено увагу на те, що якісно і швидко надається допомога. На зараз, після ідентифікації потреб, які здійснив Мартін Клуб, для нашої більш якісної, ефективної роботи ми реагуємо як компонент гуманітарної допомоги. На зараз на нашому складі перебуває велика кількість речей. Це генератори, медичні ліжка, ковдри, теплий одяг, продуктові набори, які ми можемо передавати людям, які постраждали і 14 січня, і взагалі, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації. Спрацюємо з Мартін Клубом дуже плідно, дуже якісно, це наш найближчий партнер. Якщо говорити про місію вашого фонду? Місія нашого фонду – це якісне реагування на потреби людей. Я навіть можу таки навести приклад. Ми допомагаємо не людям, не цифрам, а людям. Тому що для нас пріоритет – це якісна допомога. Що говорити про проблеми і потреби наразі? З чим стикається ваш фонд? Потім пані Вікторія додасть, можливо, зі свого боку. От чи достатньо наразі, звісно, недостатньо, але так, фінансування, донати, допомога, можливо, рук не вистачає людських? Ну, ми співпрацюємо ще з європейськими організаціями, які надають нам допомогу, з окремими фондами, як національного рівня, так і західного, які на наші запити, на запити і потреби людей предоставляють допомогу, яка наразі потрібна. Потреби, ну, дуже великі. Це і продуктів харчування, і до закінчуючи медичними закладами, це ліжка, препарати медичні, матраси, медичне обладнання, будь-що, шелтери, які дуже потребують генераторів, теплого одягу, також гарячого харчування. Ми все це забезпечуємо наразі, ну, як є можливість. Пані Вікторія, вам... Мені хочеться додати і продовжити про те, що сказав Ян. В центрі допомоги взагалі завжди має у соціальних організацій, соціально орієнтованих організацій фондів має стояти людина. Людина з її потребами. Тому, якщо в місті, наприклад, в місті Дніпро, в великому місті, ці потреби більш-менш задовільняються, то ми бачимо маленькі села, маленькі населені пункти, куди теж прилітає. Там теж йде війна, там теж люди налякані, там теж є велика кількість переселенців. І от в ці пункти, я думаю, що наша така велика місія – доїхати і надати допомогу також і там. І ще хочеться підкреслити, що Дніпро – це такий форпост між більш-менш мирним життям і передовою. Тобто там, де йдуть бойові активні дії. І наразі в нашому місті велика кількість людей –
у яких є потреби в психологічній допомозі. І ця допомога, ну, на жаль, так сталося, що це така нова сфера у нас в державі, психологічна допомога. Тому в цьому плані, з одного боку, йде війна, і ми розуміємо, що сфера дуже-дуже активно розвивається, тому що потреба велика. Люди запитують самі психолога. Ну, в нас приблизно 30% всіх запитів – це запити на психологічну допомогу. А по-друге, все ж таки не вистачає кваліфікованого персоналу, кваліфікованих спеціалістів, які можуть допомагати. Тому наразі, я думаю, що ми всією державою маємо думати про те, як навчати зараз. Навчати психологів, навчати соціальних працівників. Бо що таке був соціальний працівник, ну, до війни, до військових дій? Ну, це була людина, яка отримує маленьку зарплатню і виконує якусь некваліфіковану роботу. Зараз цей підхід і робота будь-яка під час війни, під час таких викликів, вона потребує високої кваліфікації. Тому от наразі ми також і наша організація, і Добра фабрика йдемо до того, щоб навчити волонтерів, тому що ми вміємо самі. І я так розумію, що зараз ваша команда також потребує додатково соціальних працівників і психологів. Завжди, завжди. Я вчора спілкувалася з нашими партнерами фондом «Помагаємо». Вони кажуть, у нас стільки є наразі, стільки є вакансій. В нас також в Мартин-клубі є вакансії, але ми розуміємо, що ми на ці вакансії маємо приймати людей, які знають, куди вони йдуть, і йдуть разом з нами, тобто поділяючи наші цінності і гуманітарні цінності взагалі. От, тому так, є потреба в людях, є потреба в людях, які управляють в менеджменті, бо і війна, і реагування на війну, це, ну, здебільшого це менеджмент. Тобто, звичайно, є окопи, є військові дії, але є також і управління процесами. І те, що хочеться в нашій темі підкреслити, в місті Дніпро чудове реагування. Просто, ну, от коли прилетіло, ми розуміли, що місто зараз відреагує. Не мали сумніву, що місто відреагує, що приїдуть поліціянти, приїдуть пожежники, всі. Ну, всі державні служби. І держава, ну, треба підкреслити це, держава зараз була номер один, а волонтери вже номер два. І це правильно, так і має бути. Але от продовжуючи тему тих, до кого держава може не доїхати, це такі прифронтові території. От нещодавно ми, власне, спілкувалися з мером Зеленодольська. Два місяці їхню громаду не обстрілює ворог, але будинки знищені, лишаються, це все лишається, це треба відновлювати, з цим треба працювати. Тож розкажіть детальніше, до кого вдається доїхати і що вдається їм привезти. Також про роль держави ще скажу. Не можуть волонтери просто їхати і давати допомогу, не контактуючи з державою. Бо юридичні всі моменти, моменти допомоги і моменти життя людини в державі – це є державні служби, а потім вже волонтери. Було б добре, якщо б держава казала: волонтери, любі, от у вас є фронт робот, приїздіть і допоможіть. Але так зараз не відбувається, відбуваються трошки інші процеси. Ми приїздимо, ми бачимо, що є потреба у людей, що є зруйноване житло, є потреба просто поїсти. Або, ну, наприклад, в випадках домашнього насильства є жінка, якої от сьогодні, от прямо зараз потрібно, вона в капцях стоїть. І держава, ми, звісно, чекати тут не будемо. Ми спочатку надамо допомогу, заберемо в шелтер, привеземо їжі, привеземо теплі ковдри, а потім вже почнемо разом з державними службами реагувати так, як потрібно реагувати. Ну, застосовуючи якісь системні речі. І без системності в допомозі протягом війни, я думаю, що буде війна ще тривати, і наслідки війни будуть довго. І просто волонтерськими зусиллями, і якимись точечними, там, без комунікації, ми не зможемо допомагати взагалі. Тому консолідація і поєднання державної і громадської допомоги – це дуже-дуже важлива річ. Держава без нас не впорається. Але ми без держави не зможемо жити далі. Тобто ми є держава, ми маємо розвивати державу. І державні служби мають бути залучені. І соціальні служби, і, ну, і будь-які, які є в місті або на місцях, в громадах. І про поїздки додайте, будь ласка.
Про поїздки, куди вдається, ну, як надалі, да, відвести допомогу. Про поїздки. Ми ж громадська організація, ми обираємо, куди нам їхати самостійно. Я хочу зараз рекламу таку маленьку зробити нашому наступному дитячому проєкту. В нас зараз діє проєкт «Рожева Панама», він діє в місті, і люди можуть приводити своїх дітей, коли вони або працюють, або потрібно щось оформити. Люди допомагаючих професій. Ну, в нас приходять діти і поліцейських, діти медиків. І зараз ця «Рожева Панама», такий простір дитячий, він діє в Дніпрі. Але ми знаємо, що є такі потреби і не тільки в Дніпрі, тому ми обрали декілька районів Дніпропетровської області, куди наразі поїдуть наші мобільні бригади, дитячі мобільні бригади, в яких люди будуть покривати, люди, які працюють, будуть покривати потреби дітей, по-перше, в розвитку, по-друге, в освіті, тому що всім це відомо, що зараз є освіта дистанційна, і це правильно, діти не ходять до школ, але потребу в спілкуванні, нагальну потребу дитини ніхто не може покрити. Тільки діти можуть дати це дітям. Тому ми все ж таки будемо збирати дітей на короткі такі уроки, або у нас будуть студії працювати, які будуть освітні програми знімати дитячі. Діти будуть знімати про фізику, про математику щось. Ну, тобто будемо знаходити такі засоби, які зацікавлять дітей, і будемо приїздити в села. Тобто це будуть 4 мобільні бригади педагогів, соціальних педагогів, психолог може колись сяде в цю бригаду. І ми поїдемо по селах. Ми вже дуже хочемо цього проєкту, він буде стартувати в лютому. І таке продовження з Дніпра на Дніпропетровську область для нас, ну, це і виклик, і, ну, і таке амбітне завдання. Допомогти дітям наразі вчитися і допомогти дітям-переселенцям знайти друзів, допомогти всім дітям просто розвиватися нормально. Дякую вам. Пане Яне, можливо, хотіли щось додати? Так, я можу додати на це питання, на котре відповідала Вікторія, що наша об'єднана команда також співпрацює з громадами і з окремими людьми. Ми проводимо ідентифікацію в городах, містах та районах, в прифронтових та на нулі щодо потреб людей та громад. Наші вантажі їдуть постійно в такі міста, як Лиман, Ізюм, Слов'янськ, Краматорськ, Святогірська громада. Ми передаємо на громади генератори, теплі речі. Це літо ми передавали харчові набори, тому що не було забезпечене. Також НФІ набори – це гігієна, постільна білизна та окремі речі. Якісне співпрацювання з громадами теж дає дуже ефективне і швидке реагування, тому що потреби від людей збігаються все до центрів, де розташовані громади. Ми з ними співпрацюємо, і це дуже, дуже якісно. Дуже дякую вам, пані Вікторія, вам також дуже дякуємо, що завітали до нас у гості і за роботу, яку ви робите для кожного українця, тим самим наближаючи нашу перемогу в цей переможний, сподіваємося, для нас рік. Дякую вам. Так, дякуємо. Дякуємо вам. Переможемо. Я нагадую, що сьогодні в наших гостях була Вікторія Федотова, керівниця громадської організації «Мартін Клуб», і також сьогодні був у нас Ян Бордін, виконавчий директор благодійного фонду «Добра фабрика». Говорили про те, як волонтери об'єднуються організаціями і надають так потребуючим комплексну допомогу, яка складається із психологічної допомоги, із юридичної, із гуманітарної, і тим самим, власне, повторюся ще раз, бажають нашу перемогу і дбають про кожного українця. З вами була Анна Грабанчук. Дякую, що нас дивилися.